Розділ дев'ятий. Я лише двічі на своєму віку не тямився з радощів, більше такого не пам'ятаю. Раз коли юнатан подарував мені на різдво санки, на які він довго збирав гроші, а другий. Коли я опинився в Нангіялі і зустрів юнатана біля річки, та й весь перший вечір у рицарському дворі з мене аж хлюпала радість. Але все те було ніщо? Ніщо в порівнянні з тим, як я зрадів, коли побачив на долівці у матія сасонного юнатана. Я навіть не уявляв собі, що так можна радіти, неначе нескінченний сміх бринів у моїй душі, чи десь іще, де в людині ховається радість. Я не чіпав Юнатана, не будив його, навіть не закричав з захвату або що. Я просто тихенько ліг біля нього і також заснув. Скільки я спав? Не знаю. Мабуть, цілий день. Та коли я прокинувся? Так, коли я прокинувся, юнатан уже сидів біля мене. Сидів і всміхався. Ніхто так не вміє всміхатися, як юнатан. Я боявся, може, йому не сподобається, що я прийшов. Може, він уже й забув як кликав мене на допомогу. Але тепер побачив, що він такий самий радий, як і я, і всміхнувся у відповідь йому. Ми сиділи і довго мовчали, тільки дивилися один на одного. Ти гукав мене на допомогу, нарешті озвався я. Юнатан перестав усміхатися. Чого ти кричав? Згадувати про це йому певне було неприємно. Він так тихо відповів мені, наче взагалі не хотів говорити. Я бачив катлу, бачив, що катла зробила. Я не хотів мучити юната на розпитуваннями про катлу. До того ж, мені самому треба було багато що розповісти йому. Найперше про Йосі. Юната не хотів повірити мені. Він аж зблід і мало не заплакав. Йосі! ні, не може бути, вигукнув він, і в очах у нього виступили сльози. Та потім схопився на ноги. Треба негайно повідомити про це Софію. Як? здивувався я. Тут є одна голубка, сказав він. Б'янка, сьогодні ввечері вона полетить назад. Софіїна голубка, я так і думав. Я розповів Юнатанові, що завдяки голубці я тепер сиджу з ним, а не в печері катли. А все-таки дивно, сказав я, що з усіх хат Шепшинової долини я вибрав саме ту, де є ти. Та коли б на подвір'ї не сиділа б'янка, я проїхав би мимо. Б'янко, б'янко, дякую, що ти там сиділа, сказав юнатан. Проте більше він не мав часу мене слухати. Він квапливо пошкрябав нігтем у ляду. Звук вийшов такий, ніби шкрябала миша. Та не минуло й хвилини, як дверцята відчинились, і до нас заглянув Матіас. А Хрущик спить і спить, почав він. Проте Юнатан не дав йому докінчити. Принесіть, будь ласка, б'янку, сказав він. Вона повинна вилетіти, тільки не стемніє. Юнатан пояснив чому. Він розповів Матіасові про Йосці. Матіас похитав головою як усі старі люди, коли вони чимось засмучені. Йосі, сказав він, я так і думав, що хтось із вишневої долини. Тому урвар і опинився в печері катли. Боже, і бувають ж такі негідники. Він пішов по б'янку, але спершу знов зачинив дверці і заставив їх скринею. Юнатан знайшов собі в матіаса добрий сховок. Це була маленька, потайна комірчина без вікон. Вийти з неї можна було лише крізь дверці, затулені скринею. Тут не було ніяких меблів, тільки лежав сінник, щоб спати на ньому, і стояв старовинний каганець, щоб часом світити в чорнющій темряві. Юнатан написав при каганці повідомлення Софії. Ім'я навіки проклятого зрадника Йоссі золотий півень. Негайно візьміться до нього. Мій брат тепер тут. Це тому й прилетіла б'янка сюди вчора ввечері. пояснив юнатан. «І звісткою, що ти зник, подався шукати мене. Виходить. Софія таки розгадала загадку, яку я написав на стіні в кухні, сказав я, коли прийшла з кашею. Яку загадку? спитав юнатан. Я шукаю вдалені, аж за горами високими його. І я пояснив юнатанові, чому так зробив, щоб Софія не хвилювалася. Юнатан засміявся. Не хвилювалася, нічого собі придумав. А я, гадаєш, я був спокійний, знаючи, що ти блукаєш десь у горах на нгіяли? Мабуть, він помітив, що мені стало соромно, бо квапливо додав Любий, відважний хрущику, однаково це величезне щастя, що ти там опинився, а ще більше щастя, що ти тепер тут. Це вперше Юнатан назвав мене відважним. І мені здалося, що коли й далі так піде, то я здобуду право носити прізвище лев'яче серце, хоч би що думав про мене Йосі. І враз згадав, що ще написав на стіні в кухні про руду бороду, яка хотіла білих коней. Довелось Юнатанові дописати ще один рядок у повідомленні. Карл каже, що з рудою бородою вийшла помилка. Я розповів йому й про те, як Губерт урятував мене від вовків, і юнатан сказав, що до віку буде вдячний йому за це. Коли ми відсилали б'янку, над Шепшиновою долиною вже залягав присмерк, скрізь по хатах запалювали світло. Селище здавалось мирним і спокійним. Можна було подумати, що люди сидять собі, смачно вечеряють або просто розмовляють, граються зі своїми дітьми і наспівують їм пісеньки, одне слово, приємно бавлять вечір. Але я знав, що це тільки так здається знав, що їм нічого їсти. І що вони зовсім не і не неспокійні, а нещасні. Тенгілові вояки, що походжали по мурі зі списами та мечами, весь час нагадували про їхнє горе, якщо хтось забував про нього. У Матіасовому вікні не світилося, його хатина тонула в темряві. Але ми там були. Хоч не в хатині, а на дворі. Матіас стояв на причілку і вартував. А ми з юнатаном прошмигнули з голубкою в шепшинові кущі. Їх повно росло навколо матіасового подвір'я, і мені вони подобалися. Шепшина дуже гарно пахне. Не міцно, а ніжно. І я подумав. Що віднині запах шепшини завжди нагадуватиме мені, як калатало в мене серце, коли ми пробирались між її кущами. Так близько від муру, де тенгілові вояки вслухаються і вдивляються в темряву, може, найдужче прагнучи спіймати хлопця на прізвище лев'яче серце. Юнатан трохи підчорнив собі обличчя і насунув шапку на самі очі. І тепер зовсім не був схожий на себе. А однаково було небезпечно він важив життям щоразу, коли залишав свій сховок у таємній комірчині, яку звав кублом. Я знав, що сотня людей шукає його день і ніч. І розповів про це юнатонові. Але він тільки сказав Що ж, нехай собі шукають. Він пояснив, що мусить сам випустити голубку, хоче бути певний, що ніхто не помітить, як вона полетить. Видно, кожен з вартових глядів свою частину муру. Один, Гладкий весь час ходив по мурі зразу за матьясовим подвір'ям, і насамперед слід було остерігатися його, того матьяс і стояв на причілку з ліхтарем. Ми домовились, як він даватиме нам знак. Коли я опущу ліхтар донизу, то принишкніть і навіть не дихайте. Бо це означатиме, що гладкий додір зовсім близько, а коли я підійму його, то вартовий буде за поворотом муру, де він, звичайно, перемовляється з іншим вартовим. Тоді не гайте часу і випускайте б'янку. Так ми й зробили. Лети, б'янко, сказав Юнатан голубці, лети через гори нангіяли у вишневу долину, і стережися, стріли Йоссі. Не знаю, чи Софіїні голуби розуміли людську мову, але б'янка, здалося, мені розуміла, бо вона притулила дзьоба до юнатанової щоки, ніби хотіла заспокоїти його, а тоді знялася вгору. Біла, як сніг, небезпечно біла, вона замерехтіла в чистому небі. Додірові так легко було помітити її, коли вона перелітала через мур, але він не помітив. Він так захопився розмовою, що нічого не бачив і не чув. Матія стояв на чатах і не опускав ліхтаря. Ми почекали, поки б'янка зникла. Тоді я смикнув Юнатана за рукав, щоб він швидше вернувся до свого сховку. Та Юнатан не хотів іти, ще не хотів. Був такий гарний вечір так легко дихалося чистим, теплим повітрям. Звичайно, він не мав бажання вертатися до тісної комірчини, я розумів його, як ніхто. Бо мені самому довелося стільки пролежати прикутому до канапи в кухні, коли ми з ним іще жили в місті. Юнатан сів на траву, обхопив коліна руками і задивився на долину. Він був зовсім спокійний. Здавалося, що він хоче просидіти так цілий вечір. Хоч би скільки тенгілових людей ходило по мурі за його спиною. Чого ти сидиш? нетерпляче спитав я. Бо мені приємно, відповів юнатан. Я люблю цю долину в присмарку. люблю відчувати на щоках прохолоду, люблю ніжні квітки шипшини, що пахнуть літом. І я люблю, сказав я. Я люблю квітки. Траву й дерева, люблю луки й ліс і маленькі, чисті озерця, повів далі юнатан. Люблю дивитися, як сходить і заходить сонце, як світить місяць, як мерехтять зірки, і люблю ще багато всього, що мені тепер не спадає на думку. І я люблю все це. Усі люди люблять це», — мовив юнатан. І коли самі вони більше ні на що не зазіхають, то скажи мені, чому їм не дають жити у мирі і спокої, а знаходиться якийсь тенгіл і все руйнує? Я не знав, що йому відповісти. Ходімо, вже пора. сказав нарешті юнатан. Але ми не могли просто встати і побігти. Треба було спершу довідатись, що там у Матіяса. Іде тепер гладкий додір? Уже стемніло. Ми не бачили Матіяса. Видно було тільки світло його ліхтаря. Він тримає ліхтар угорі. Отже до діра нема, прошепотів юнатан. Біжімо. Та тільки но ми вискочили з кущів, як світло миттю опустилося, і ми стали. До нас долинув кінський тупіт. Потім коні зупинились, і ми почули, як хтось заговорив з Матіясом. Юнатан штовхнув мене в спину і прошепотів Іди туди, до Матіяса. Сам він кинувся просто в кущі шепшини, а я, тремтячи зляку, пішов на світло. Та він просто вийшов подихати свіжим повітрям. Почув я голос Матіяса. Сьогодні такий гарний вечір. Буде тобі гарний вечір, сказав хтось низьким голосом. Ти хіба не знаєш, що належить тим, хто виходить на двір після заходу сонця? Смертна кара. Ти зухвалий дідуган. Ось ти хто, сказав інший голос. А де твій онук? Ось іде», – сказав Матіас, бо я був уже біля нього. Я відразу пізнав вершників. То були ведер і Кадер. Ти цієї ночі не подавався в гори дивитись на місяць, га? спитав ведер. Як тебе звати, шибанику? Ти нам так і не сказав. Мене звати просто Хрущик, відповів я. Це ім'я можна було їм сказати, бо його не знав ніхто, крім юнатана і Матьяса. Ти справді, мов Хрущ, сказав кадер. Як ти гадаєш, Хрущику? Чого ми приїхали? У мене підігнулися коліна. Забрати мене в печеру катли, подумав я. Певне, вони пошкодували, що дали мені волю, а тепер приїхали по мене. Бо що ще я міг подумати? То затям собі, повів далі він, що ми вечорами їздимо по долині і перевіряємо, чи люди слухаються тенгілових наказів. Твій дід ніяк не второпає, що можна, а чого ні. Тож поясни йому, яка вас чекає кара і його, і тебе, коли він після смерку не сидітиме в хаті. І пам'ятай ще, додав ведер, що другого разу ти так легко не відбудешся, коли ми застукаємо тебе там, де тобі не слід бути, хрущику, чи твій дід житиме, чи помре однаково. А ти ще молодий, ти повинен вирости. І стати вояком тенгіла, правда? Ні за що в світі, краще вмерти, подумав я, але не сказав цього вголос. Я страшенно хвилювався за Юнатана і не зважувався дратувати вояків. Тому покірно відповів. Так, правда. От і добре, сказав ведер. То приходь завтра вранці до річкової брами і побачиш тенгіла. Визволителя шепшинової долини. Він припливе золотим човном прадавньою річкою і пристане до великого причалу. Вони вже були рушили, але кадер ще притримав свого коня і спитав Слухай, старий. гукнув він Мат'ясові, який уже йшов до хати. Ти часом не бачив вродливого білявого хлопця, якого звуть лев'ячим серцем, га? Я тримався за Матіясову руку і відчув, як вона затремтіла. Проте відповідь його була спокійна. І я не знаю ніякого лев'ячого серця. Ага, не знаєш, сказав Катер. Але якби ти випадково його зустрів, не забудь, що чекає того, хто його захищає і переховує. Смертна кара, розумієш? Та Матіяс уже зачинив за нами двері. «Начхати мені на вашу смертну кару, сказав він, тільки й торочите, що про неї. Ще не затих остаточно ту під копит, як Матьяс уже знов опинився на дворі з ліхтарем, і скоро з'явився юнатан. Він подряпавши пшиною руки й лице, але був радий, що не сталося чогось гіршого. Щоб янка летить уже десь над горами. Потім ми сіли вечеряти у матьясовій кухні, але дверцята стояли відчинені, щоб юнатан міг швидко сховатися часом би хтось надійшов. Та спершу ми з юнатаном пішли до стайні і дали їсти нашим коням. Приємно було бачити їх разом. Вони стояли, прихиливши голови один до одного, наче розповідали один одному про все, що з ними сталося за цей час. Я насипав їм обом вівса. Юнатан хотів був мене спинити, але потім сказав Нехай поїдять задля такого свята! Проте в шепшиновій долині, люди вже не дають вівса коням. Коли ми зайшли до кухні, Матіас поставив на стіл миску з юшкою. Чогось іншого в нас нема. Та й це майже сама вода, сказав він. Та принаймні тепла. Я кинувся по свою торбу, бо згадав, що в ній було. А коли витяг хліб і шинку. Юнатан і Матіас аж розцвіли, і очі в них заблищали. Я зрадів, що можу їм улаштувати маленький бенкет. Я порізав шинку великими скипками, і ми заходилися в смак їсти юшку, хліб і м'ясо. Усі довго мовчали, та нарешті юнатан сказав Аж дивно. Що можна наїстися до схочу, бо я майже забув, як почувати себе наїденим. Я дедалі дужче переконувався, що недарма приїхав у Шепшинову долину, відчував, що зробив добре. Тепер мені довелось розповісти докладно про свої пригоди. Відколи я виїхав з дому. І до того часу, як ведер і кадер допомогли мені пробратися в Шепшинову долину. Головне я вже раніше встиг розповісти. Проте юнатан хотів послухати все ще раз а надто про ведера і кадера. Він реготав з них, як я й сподівався, і я среготав Отже, не такі вони хитрі, ті тенгілові посіпаки сказав Матіас, хоч самі вважають себе дуже хитрими. Так, мені навіть пощастило їх обдурити, сказав я, аби вони знали, що це юнатанів брат, якого вони так хочуть спіймати, а саме йому вони допомогли пробратися в Шепшинову долину і там відпустили його. І тут я згадав, що сам і досі не спитав про одне юнатана. Якось не подумав. «Юнатане, а як ти пробрався в Шепшинову долину? Стрибнув у неї, засміявся він. Як стрибнув? Разом з Грімом? вражено спитав я. Із ним, відповів він, бо ж іншого коня я не маю. Я не раз бачив, як високо стрибав Юнатан на своєму коні. Та щоб перестрибнути мур, який оточує шепшинову долину, це вже щось неймовірне. Бачиш, цей мур ще не зовсім добудований, пояснив юнатан. Не скрізь іще має однакову висоту, хоч треба сказати, що й та висота немала. Ну, а вартові ніхто з них тебе не побачив? Юнатан укусив хліба і знов засміявся. Побачили, за мною гнався цілий гурт, і в Гріма влучила ззаду стріла, але я втік від них. Один добрий селянин сховав у своїй клуні і мене, і Гріма, а ввечері провів нас до Матіаса. Тепер ти знаєш усе. Ні, не все. втрутився Матіас. Ти не знаєш, що люди в нашій долині співають пісні про той стрибок. І про юнатана, і що його поява єдина радісна подія в шепшиновій долині, відколи сюди вдерся Тенгіл і зробив нас рабами. Юнатан наш визволитель. співають люди, бо вірять, що він звільнить шепшинову долину. І я також вірю. Тепер ти вже знаєш усе. Ні, ще не все. підхопив юнатан. Ти не знаєш. Що відколи урвара схопили і вкинули в печеру катли, підпільною боротьбою тут керує Матіас. і визволителем треба величати його, а не мене. Ні, я надто старий, сказав Матіас. Ведер правду казав однаково, чи я житиму, чи помру. Не кажіть цього, втрутився я. Адже ви тепер, мій дід. Що ж? Коли так, то мені ще треба жити. Та очолювати боротьбу я вже не здатний. Для цього треба бути молодому. Він зітхнув Якби урвар був із нами. Та він сидить у печері катли і чекає, поки вона запустить у нього свої пазурі. Я помітив, як зблід юнатан. Ще побачимо, в кого катла запустить пазури. Сказав він. Тоді додав Ну, мені пора ставати до праці. Ти ще не знаєш, хрущику, що ми тут спимо вдень, а працюємо вночі. Ходи, зараз побачиш. Він поліз перший крізь дверці до комірчини, відсунув у бік сінник, на якому ми спали, і витяг з підлоги кілька дощок, що були неприбиті. Під ними я побачив глибоку чорну яму. Тут починається мій підземний хід, сказав юнатан. А де він кінчається? спитав я, хоч, мав би й сам здогадатись де. На пустищі по той бік муру, відповів юнатан. Там він має скінчитись, коли буде готовий. Ще треба прокопати зо дві ночі. І, мабуть, годі. Він заліз у яму, А ще доведеться добре попрацювати. Ти ж розумієш, що я не хочу вилізти з під землі перед носом у гладкого додіра. І він зник у ямі. Я довго сидів і чекав на нього. Коли ж він нарешті з'явився, то пхав перед собою ночви, повні землі. Він подав ночви мені. А я посунув їх за дверця та Мат'ясові. Ще трохи землі на мою грядку. сказав той. Аби у мене були горох і квасоля, я б посадив їх і не знав би голоду. А як же не знали б, заперечив юнатан. Хіба ви забули, що з десяти квасолин вашої грядки дев'ять забере тенгіл? Так. погодився Мат'яс. Поки буде тенгіл. Будуть злитні і голод у Шепшиновій долині. Тепер матія треба було непомітно вийти з хати і висипати землю на грядку, а я мав стояти біля дверей на чатах. Засвистиш, як помітиш бодай найменшу небезпеку. звелів мені юнатан. Я вмів свистіти коротеньку мелодію, якої він навчив мене давно. Коли ми ще жили на землі, тоді ми любили свистіти разом. Вечорами, як уже вкладалися спати, стільки, як тоді, я ніколи не свистів. Юнатан поліз під землю далі копати, а Матіяс зачинив дверці до комірчини і посунув скриню на місце. Добре запам'ятай собі, грушчику», сказав він, ніколи. Хай би що сталося Не залишай Юнатана в комірчині, не зачинивши дверцят і не посунувши скрині на місце. Не забудь, що це земля, де володарює тенгіл. Ні, не забуду, пообіцяв я. У кухні було темно. На столі горіла єдина свічка, та й ту Матіас загасив. У Шепшиновій долині. Ночі повинні бути темні, сказав він, бо тут надто багато очей, які хочуть побачити те, чого їм не слід бачити. Він узяв ночви і поніс на грядку, а я став начати на порозі відчинених дверей. Було темно, саме так, як і хотів Матіас. І в хатині було темно. І над долиною здіймалося темне небо. Не світили ні зірки, ні місяць. Усе здавалося чорним, і я нічого не бачив. Зате й усі ті очі, що їх треба було стерегтися навіть уночі, як згадував Матіас, теж нічого не бачили, і я був задоволений. Мені було незатишно й боязко стояти самому на надворі. Матія здовго не повертався. Мене вже охопила тривога, з кожною миттю дедалі більша. Чого він париться? Я вдивлявся в темряву. Вона вже начебто стала не така непроглядна. Раптом я похопився, що на дворі зробилося ясніше. Чи це, може, просто мої очі звикли до пітьми? І тоді я зрозумів, у чим річ, крізь хмари почав пробиватися місяць. Гіршого не могло статися, і я палко забажав у душі, щоб Матіас устиг вернутися, поки не зовсім виясниться. Та він уже не встиг. Місяць цілком виплив із хмар. І залив своїм сяєвом усю долину. І тоді я побачив Матіса. Він пробирався між кущами шепшини з ночвами в руках, ще досить далеко. Я швидко озирнувся навкруги, адже я був на чатах і побачив ще когось Додіра, гладкого Додіра, який позад мене злазив із муру мотузяною драбиною. Важко свистіти, коли ти наляканий. Тому пісенька в мене вийшла не дуже вдала. Але я все таки просвистів її, і Матіас, спритно, мов ящірка, шаснув назад у кущі. Додір уже був біля мене. «Що це ти розсвистівся?» – гримнув він. Бо, бо я сьогодні навчився свистіти, затинаючись, відповів я. Досі я не вмів, а сьогодні раз і раптом засвистів. Хочете послухати? Я знов заходився свистіти, проте Додір зупинив мене. Годі, не треба, сказав він. Правда, я добре не знаю, чи свистіти заборонено, чи ні. Мабуть, таки заборонено, бо навряд, щоб свист сподобався Тенгілові. А крім того, не можна тримати двері відчиненими. Зрозумів? Тенгілові не подобається, коли в когось відчинені двері? спитав я. Не перебріхуй моїх слів. крикнув він. Роби, що я тобі наказую, але спершу дай мені корячок води. Скільки ходиш по тому морі, аж у роті пересихає. Я ще дужче злякався. Що буде, як він зайде зі мною до кухні і не застане там Матіаса? Бідолашний Матіас, адже я чув, що того, хто не сидить уночі в хаті, чекає смертна кара. «Е, зараз принесу, квапливо мовив я. Почекайте, я швиденько. Я кинувся до хати і навпомацьки пробрався до діжки з водою. Я знав, у якому кутку вона стоїть. Потім знайшов корячок і зачерпнув води. Враз я відчув, що в темряві у мене за спиною хтось стоїть. Не знаю, чи в мене була ще колись у житті страшніша хвилина. Засвіти світло, звелів до дір. Я хочу подивитися на ваше щуряче кобло. Руки в мене тремтіли, я весь тремтів, проте мені пощастило засвітити свічку. Додір узяв корячок і почав пити. Жлук тив, наче в нього був не живіт, а бездонна діжка. Тоді ж порнув корячок додолу, підозріло обвів кухню своїми маленькими очима і спитав саме те, чого я й сподівався. А де дід Матіас, що мешкає тут? Я не відповів йому. Не знав, що відповісти. Що я ще тебе питаю? підвищив голос до дір. Де Матіас?» Спить, відповів я. Треба ж було щось вигадати. Де? Поряд із кухнею була ще маленька кімнатка, і я знав, що там стоїть Матіасове ліжко. Але знав також, що тепер воно порожнє. А проте показав пальцем на двері, що вели туди, і ледь чутно пробелькотів. Там, у кімнаті. Голос у мене зривався. Відповідь вийшла така непереконлива, що до дір глузливо зареготав. Не вмієш ти брехати, голубе, сказав він. Здривай, я сам перевірю. Додір був задоволений. Він знав, що я брешу, і йому дуже кортіло підвести Матіаса під смертну кару. Може, тенгіл похвалить його? Дай мені свічко, наказав він, і я дав. Я хотів чкурнути з хати, знайти Матіаса і сказати йому, щоб він тікав, поки ще не пізно, але не міг зрушити з місця. Ноги в мене підгиналися зі страху. Додір усе те бачив і втішався моїм переляком. Він не квапився. Ні, він зволікав. Дуже йому подобалось дивитися, як я млію зі страху. Та врешті він сказав Ходи, голубе, покажи мені, де спить твій дід Матіас». Додір розчахнув ногою двері і так турнув мене до кімнатки, що я перечепився через високий поріг і впав. Додір схопив мене за комір і поставив на ноги. В другій році він тримав свічку. «А не показуй, брехла. крикнув він, підіймаючи свічку вище, щоб освітити всю кімнату. Я боявся поворухнутися, я боявся підвести очі. З розпачу я ладен був провалитись крізь землю. І тієї страшної миті я почув Матіясів сердитий голос. Що тут діється? Вже й спати людині не дають уночі. Я підвів очі і побачив Матіаса. Так. Він сидів на ліжку в найдальшому і найтемнішому кутку кімнатки і мружив очі на світло. Він був у самій сорочці і розпатланий, ніби давно вже спав. А біля відчиненого вікна стояли прихилені до стіни ночви. Ну й дід у мене прудкий, мов ящірка. На додіра жаль було дивитися. Зроду я не бачив ні в кого такого розгубленого і безглуздого виразу обличчя, як був у нього, коли він стояв, витріщивши очі на Матіаса. «Я, я, я просто зайшов напитись води, похмуро сказав він. Води добре мені діло, сказав Матіас. Ти хіба не знаєш, що Тенгіл заборонив вам брати в нас воду? Він вважає, що ми можемо отруїти вас. І як ти ще раз прийдеш і збудеш мене вночі, то я так і зроблю поскаржусь на тебе тенгілові. Я не зрозумів, як дід зважився сказати таке до дірові. Але мабуть, так і треба розмовляти з тенгіловими посіпаками, бо до дір щось буркнув собі під ніс – і чим швидше поліз на свій мур.